Рецепт неймовірно смачних смажених пиріжків на дріжджовому тісті без яєць та молока. В мене для начинки буде горох, ви можете використовувати будь-яку іншу. Капусту, м'ясо, рис, все, що ви забажаєте. Як готуємо тісто? В теплу воду додаємо цукор, трохи борошно, все це перемішуємо і додаємо дріжджі. Я використовую сьогодні свіжі дріжджі, додаю їх в теплий розчин води, борошна і цукру, накриваю харчовою плівкою, відправляю в тепле місце хвилин на 15 для того, щоб дріжджі активувалися. Як ми це перевіряємо? Через 15 хвилин дивимося, ось така пінка може з'явитись у вас, і це добре, значить дріжджі робочі, можемо продовжувати готувати. Додаємо пів чайної ложки солі, додаємо борошно. В кінці відео буде детально, скільки чого треба, і додаємо олію. Все це змішуємо і далі вводимо борошно, що в нас лишається, за рецептом. В мене на заміст тіста пішло рівно стільки борошно, скільки буде вказано в рецепті. І ще трошечки я додала вже безпосередньо на стіл, коли вимішувала тісто перед тим, як поставити його в тепле місце. Ось так, трошки додала борошно на стіл, вимішала тісто, воно не забите борошном виходить, досить м'якеньке, еластичне. І нам його треба залишити на годинку-півтори. Для цього миску я змастила олією, трошки змастила тісто, буквально руками, залишками олії обм'яла його. Накриваю харчовою плівкою, відправляємо в тепле місце. Тісто дуже добре підходить, воно дуже м'яке і навіть трохи липкувате. Ми його знову ж таки трошечки обминаємо, додаємо невелику кількість борошна на стіл, обм'яли його. Воно може трохи ще липнути до рук по відчуттях, але я більше борошна не додаю, бо я ще буду формувати пиріжки і там буду використовувати борошна, і це буде якраз те, що треба для нашого тіста. Не забагато і не замало. Беремо невеличкі кругляшки з тіста і формуємо пиріжечки. Я навіть не розкатую, пальчиками розминаю овал. Кладу начинку, дуже хотіла пиріжки з горохом, тому в мене прям свіже пюре з гороху. Викладаємо начинку, защіплюємо наш пиріжок. Я його прям формую в руках, сміливо, такий як треба. Дуже еластичне тісто, дуже еластичне, дуже ніжне. Тому формуємо форму, яку захочете. Хоч кругляшочок, хоч овал, у вас все вийде. Відправляємо смажитись на великому вогні, на сковорідку. Не забувайте накрити кришкою, щоб у вас добре пропеклося тісто. Виходять неймовірно ніжні, рум'яні, золотаві пиріжки. Тісто універсальне під будь-яку начинку з горохом, якщо любите пиріжки в пост, те, що треба. Смажимо так всі пиріжки. З мене вийшло десь з 20 пиріжків, так точно, з цього тіста, яке є на екранах. Зараз ви побачите всі складові, а я сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Якщо цікаво, на каналі ще є і ПП-рецепти, і рецепти, до речі, дуже смачного пирога з маком та яблуками. Відео дивіться на моєму каналі. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, не забудьте підписатись на мій канал. І я буду приємно вражена, якщо ви залишите хоча б один малесенький коментар під цим відео. Це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. І мої відеорецепти так потрапляють у рекомендації. Я мотивую себе на нові відеорецепти для вас. Тож бажаю смачного! І дякую, що ви дивитесь мій канал.